Ну, це вічна тема, яка стосується кожної людини. Тема життя, тема віри, тема Бога. Біблійська тема є, всі ці теми, вони є, вони описані, по суті, життя самого Христа. Так що ці теми є, вони, кожен може до них звертатися. Так що ці теми не придумані. Не просто. Кожен художник сотні років назад працював на цьому темі, в тому числі і я.